Вітаємо, хто дивиться в онлайновій трансляції відео міст Львів-Херсон з Львівського прес-клубу, а також з Херсону, з телерадіокомпанії. Про це розкажуть наші колеги-журналісти, які присутні у телестудії в Херсоні. Я спочатку назву тему нашого мосту, відеомосту – це режим підвищеної готовності, перші результати на Львівщині та Херсонщині. Отже, ми працюємо або живемо, точніше, 10 днів в умовах підвищеної, режиму підвищеної готовності, який запроваджений у усіх областях України, крім Донецької і Луганської. І зібралися ми якраз на цю розмову, на цей діалог, для того, щоб поділитися досвідом, можливо, зробити якісь зауваження, побажання і знайти щось корисного і цінного на обох територіях, що на Львівщині, що на Херсонщині. У Херсоні у нас вітаємо Олександра Лещенка, начальника відділу з питань цивільного захисту Херсонської міської ради, Андрій Базан, помічник начальника Азово-Чорноморського регіонального управління Держприкордонслужби України, полковник, Андрій Білоусов, заступник начальника Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Херсонській області, Сергій Сулімов, начальник управління цивільного захисту Херсонської обласної державної адміністрації. Ну, ми бачимо на екрані, а також ті, хто дивляться пряму трансляцію на інтернет-сайтах, зокрема на daily.lviv.com, можуть також спостерігати за нашим відеомостом. У Львові Олексій Титаренко, директор департаменту з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Віталій Туровцев, керівник прес-центру Державної служби з надзвичайних ситуацій у Львівській області. Руслан Бішко, консультант начальника управління Служби безпеки України у Львівській області з питань антитерористичної діяльності, полковник. Ігор Зінкевич, співзасновник громадської організації «Варта-1». Чому співзасновник громадської організації «Варта-1» бере участь у цьому відомості, ми довідаємося безпосередньо від пана Зінкевича. Це буде насамперед цікавою новиною для Херсону. І Юрій Діль, громадський активіст, співкоординатор Центру безпеки міст. Ми працюємо у форматі до півтора години. Традиційно робимо так, щоб кожен учасник відеомосту, спікери, що у Херсоні, що у Львові, могли висловитися впродовж 3-5 хвилин, сказати найосновніші тези на тему режиму підвищеної готовності. Відтак буде обмін запитаннями між спікерами і наступним чином журналісти ставитимуть запитання щодо спікерів у Херсоні і до Львова, у Львові також. Запрошую розпочати Херсон, ну, насамперед тому, що до певної міри ви якби по той бік екрану, умовно кажучи, знаєте, як під час футбольних матчів гості, а насправді саме тому, що у Херсоні ситуація дещо інша, ніж на Львівщині, і частина території Херсонської області вже перебуває під окупацією, і режим підвищеної готовності, на жаль, в Україні якби котиться хвилею зі сходу на захід. Прошу, у Херсоні я можу передати слово колегам-журналістам з Херсонської телерадіокомпанії, можуть себе назвати і запросити до розмови, а можемо одразу перейти до розмови, якщо готовий Олександр Лещенко, начальник відділу з питань цивільного захисту Херсонської міської ради, розпочати цю розмову і задати її тон. Прошу, Херсон, вирішуйте. Дякуємо вам за цей зв'язок, за сьогоднішню тему. Я думаю, що дійсно дуже важливо обговорити саме ці питання. І, мабуть, почнемо нашу розмову. І тоді слово Олександру Анатолійовичу Лещенку. Будь ласка. Доброго дня. Ну, слава Богу, дійсно є проблема в Херсонській області, тут чи не окупація, але це в Херсонській області, а не в Херсоні. Олександр Лещенко все-таки відповідає за стан гражданской обороны в городе Херсоне. Вот. На сегодняшний день действительно введен режим повышенной готовности для выполнения задач, поставленных правительством, главой областной администрации и мэром Херсона Владимиром Николаенко. Выданы у нас соответствующие наказы, которые регламентируются, и приступили к работе. Это специальный штаб, который работает в условиях надзвичайної ситуації, підвищеної готовності. Створили ми
відповідні мобільні групи, де будуть залучені фахівці різних напрямків, які можуть забезпечити виконання поставлених завдань. Ну, поки що це от головні такі напрямки, де ми працюємо. Дякую. Можливо, одразу і представника саме обласного управління цивільного захисту послухаємо. Так, будь ласка, логічно. Це Олексій Сулімов. Доброго дня, Львов. У нас також Запорізька область переведена в режим підвищення готовності. Значить, у нас створений обласний штаб. Засідання штабу відбувається кожен день. От, проводить цей штаб голова обласної державної адміністрації Поділок Андрій Станіславович. От, і визначені основні напрямки роботи цього штабу – це, за перше, це захист населення. Захист населення, друге – це охорона об'єктів критичної інфраструктури. От, також особо увага приділяється оповіщенню, навчанню і захисним спорудам цивільного захисту. Хочу ще додати, що силам МВД поставлено завдання посилити охорону. Тобто патрулювання. До патрулювання у нас задійснюються так, приватні охоронні фірми, також Державна служба надзвичайної ситуації та волонтери. Забезпечена охорона усіх важливих об'єктів. В цьому у нас робота триває. Дякую. Зараз ми передамо слово Олексію Титаренку, директору департаменту з питань цивільного захисту Львівської обласної державної адміністрації. Я тим часом покажу на екрані інфографіку, зокрема, цифри і факти, які підтверджують те, про що вже ми почули з Херсону. Прошу, вмикайте свій мікрофон. Олексій Титаренко, вам слово. Мікрофон вмикайте, будь ласка. Так. Дякую всім. Доброго дня. Миру, перемоги. Хочу зазначити, що згідно з військовими термінами, ми, Львівщина, знаходимося в глибокому тилу, але тим не менше, ми сьогодні працюємо так же, як і вся Україна, за винятком Луганської і Донецької областей, які працюють в режимі надзвичайної ситуації. Ми функціонуємо в режимі підвищеної готовності і виконуємо завдання, визначені урядом. Основне, над чим ми працюємо, це змінити свідомість нашого населення, щоб, незважаючи на те, що війна далеко на сході, щоб ми всі чітко зрозуміли, що небезпека чатує і на нас, і може прийти і на територію Львівщини в будь-яку хвилину, яка в будь-яку годину. Тому ми готуємось також серйозно до цього. Завдання, які визначені прем'єр-міністром України, урядом, головою Державної комісії ДСНС під час селекторних нарад, під час щоденних оперативних засідань Державної комісії з питань ТЕБ та НС ми виконуємо. У нас також прийнято, видано наказ начальника цивільного захисту голови обласної державної адміністрації Олега Синютки. З 9 години 27 січня ми працюємо в режимі підвищеної готовності. Створений штаб, який працює щоденно. На штабі розглядається питання, фактично основне – це захист об'єктів найважливіших інфраструктури області. Хочу зазначити, що результати роботи вже є певні позитивні. Фактично зобов'язали багатьох керівників прийняти рішення щодо знаходження коштів і заключити угоди на охорону об'єктів з Державною службою охорони. Це структура міліцейська, яка має зброю, і сподіваємося, що на цей час і найближчим часом цей результат буде мати найбільший позитив. Звичайно, є доручення видані керівникам і адміністративних територій, і потенційно небезпечних об'єктів про вжиття заходів щодо підвищення безпеки, охорони об'єктів. Виконуються вони, і це знаходиться на контролі голови обласної державної адміністрації. Наряду з цим є завдання, які основні визначені урядом для цивільних
цивільного захисту, це підготовка захисних споруд, працюємо над цим. З понеділка минулого розпочалася робота комісійного обстеження захисних споруд. Хочу зазначити, що, на жаль, попередні роки фактично фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій не мали права зайти на об'єкт підвищеної готовності з правом перевірки. І тільки розпорядженням Кабміну дано право проведення таких перевірок, і то лише в частині захисних споруд, перевірки пунктів управління, перевірки планів цивільної оборони на особливий період протягом 2 місяців, лютого-березня. І за цей час повинні ми все зробити. Звичайно, зробимо це набагато раніше. Хочу зазначити, що за результатами перевірки ми матимемо картину реальну. Як готова область, як готове місто Львів до укриття населення. В той же час фахівці знають, але я хочу, щоб усі зрозуміли, що захисні споруди, їх в області, я сьогодні називаю відверто цифру, 966. Раніше ми не називали їх, але сьогодні називаємо, вже відкрито про це говорять усі Україні. Із цих 966 захисних споруд у нас в області не готово 338, це 35%. І зараз якраз проводиться робота для того, щоб їх все-таки привести в готовність для укриття, хоча б на першому етапі, як в якості найпростіших укриттів, щоб туди зайти можна перебути певний час, якщо, не дай Бог, буде якась авіаційна тривога оголошена чи ще щось, над цим працюємо. Що ми, можливо, колегам корисно буде, що ми взяли в практику. Фактично кожен день ми викликаємо до себе в департамент з десяток керівників, які відповідають за споруди, наряду з тим, що перевіряють, і ще викликаємо і зобов'язуємо їх письмово підтвердити їх графіки приведення споруд в готовність і проведення інвентаризації. Ну, легше нам працювати з структурами, які підпорядковуються обласній державній адміністрації, дещо важче з об'єктами, які це приватники, чи ну, з державної власності не є порозуміння і проводиться робота. Хочу зазначити, що ми на сьогоднішній день 44, от за останніх фактично декілька місяців, 44 споруди привели в готовність до використання. Продовжуємо роботу. Робота з населенням напрямок. Ну, я думаю, так, як і у вас, шановні колеги з Херсона, ми підключили навчально-методичний центр безпеки життєдіяльності і цивільного захисту, працюємо. За зверненням керівників відправляють фахівців, своїх викладачів на об'єкти, в школи, в лікарні, проводять заняття. Стараємося охватити якомога більше. І ще один такий момент. Ми сьогодні зібрали 60 керівників найбільш небезпечних, потенційно небезпечних об'єктів на території області, які є. І проводимо з ним 6-годинну програму безкоштовно на курсах для того, щоб їм ще раз довести основні завдання, що вони повинні викладати. Ну і останнє, хотів би, я перепрошую, що трошки задовго, система оповіщення. Ми 4 лютого провели перевірку системи оповіщення. Так, ми знаємо, є певні моменти, над якими повинні працювати. Недостатньо сирен, недостатньо гучномовців, але над цим працюємо для того, щоб у разі небезпеки сигнал цивільного захисту уваги всім було доведено до населення, і щоб сьогодні кожен мешканець зрозумів, коли звучить сирена, це привернення уваги населення, а потім необхідно включити радіоприймач, чи проводове радіо, чи радіоприймач, чи телевізор, і прослухати оголошення, і тоді буде за конкретно визначатися, що робити людям. І люди повинні знати, як діяти в складних ситуаціях. Над цих ми працюємо. Дякую. Так, ну ви розповіли вже більше, ніж на 10 днів, там роботи зроблено. А я хотів би звернути увагу на інфографіку. Тут є дані Львова і Херсона. 173 споруди цивільного захисту для укриття населення на Львівщині, а 59 непридатні. Тобто можна 59 і 173% вирахувати. В Херсоні це 138 таких споруд, які є для укриття населення, і 62 цих споруд непридатні. Тобто працювати ще є не на 10 днів, а на 100 і на 300 днів. І
найбільший тягар, найбільша відповідальність випала, згідно з рішенням Кабінету міністрів України, на Державну службу з надзвичайних ситуацій. Саме на базі цієї служби створена одна міжвідомча комісія, так, створений міжвідомчий оперативний штаб. Я хотів би запросити до розмови представників Державної служби надзвичайних ситуацій у Херсоні спочатку, відтак у Львові, чи мають у цій службі необхідні ресурси, необхідні засоби, необхідні сили для того, щоб бути базою, основою запровадження режиму підвищеної готовності з переходом, десь ми так про це пам'ятаємо, за замовченням до режиму стану надзвичайної ситуації. Я прошу Андрія Білоусова, заступника начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Херсонській області, відповісти на це запитання про державну службу і її готовність. Так, дійсно, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів та виконання розпорядження голови обласної адміністрації, нашому управлінні видано наказ, яким переведено підрозділи, пожежні рятувальні підрозділи, на режим підвищеної готовності. Тобто, місцеві підрозділи, караули, додавлені резервні люди, тобто їх штат збільшено. Техніка, яка знаходилась в резерві, її поставили теж на бойове чергування. На даний час на цілодобовому чергуванні знаходиться 182 чоловік особового складу та близько 40 людей. Це саме підрозділи, які знаходяться в штаті ДСНС. Стосовно інших підрозділів, які залучаються з рівня підвищеної готовності, головою обласної адміністрації створені ще дві мобільні групи обласного значення швидкого реагування та у кожному районі області. Це ще 18 мобільних груп. До цих мобільних груп обласного значення у місті Херсоні включено 39 чоловік особового складу, які знаходяться на цілодобовому чергуванні, та 19 техніки. Також така мобільна група перетворена на базі Каховського міського відділу. Це серце області географічне. Там створили мобільний отряд з 32 чоловіка свого складу та 16 одиниць техніки. До цих мобільних груп включили не тільки підрозділи нашої служби, а також залучили техніку спеціальних будівельних організацій, техніку Херсонобленерго, Херсонгаз та інших спеціальних служб, які можуть реагувати на цю ситуацію будь-які. Тобто і електропостачання, і газопостачання та інше. Дякую. Віталій Туровцев, керівник прес-центру Держслужби з надзвичайних ситуацій у Львівській області. Не працює? Ні, працює. Він просто не світиться, так. Натисніть, будь ласка, ще раз. Так. Я зупинюсь на тому, що в нас в області також створено, по аналогії повторюватися не буду, тому що дуже все подібне. Створено також мобільну оперативну групу, в яку увійшли, крім наших підрозділів, і також всі решта аварійної служби, як міста, так і області. Туди увійшла додаткова інженерна техніка. Тобто ця мобільна група готова до ліквідації будь-якої надзвичайної ситуації, як по Львову, так і по області. Туди залучена інженерна техніка, там і крани, і ескаватори, і медичні працівники, працівники газової служби, електрогосподарства, працівники ДАІ. Тобто ми маємо потужну силу, яка готова в будь-яку надзвичайну ситуацію спрацювати, виїхати і надати людям кваліфіковану допомогу. Тобто всі спеціалісти вже зібрані в одну групу. Крім цього, в нас це запроваджено згідно з поки усним рішенням голови адміністрації про відновлення служби 112. Це буде пілотний проєкт тільки на території нашої області. Туди ми вже включили представників різних служб аварійно-рятувальних і аварійних, які знаходяться на території області. Тобто ми вже здійснюємо координацію з одної диспетчерської служби, що набагато полегшить реагування і швидкість, головне, задіяння працівників різних служб на ліквідацію надзвичайної ситуації. Так, тобто, якщо так дуже коротко. Дякую. Від таких загальних державних заходів я пропоную переходити більше до оперативних. От всі, напевно, в Херсоні так само знають дорогу Київ-Чоп. Це така дорога, по якій можна з Києва до угорсько-українського кордону потрапити. Ця дорога проходить у Львові вулицею Стрийською, і там є патруль, ну, посилений патруль. Зараз посилене патрулювання. І ми записали невеличкий сюжет, навіть два сюжети, але
я розпочну. От які результати за 10 днів? За 10 днів? Що там? Зараз ми довідаємося, скільки ж затримали, була операція «Зброя і вибухівка». Два дні тому вона закінчилася, ця операція «Зброя і вибухівка». Ну, загальних цифр ми ще не знаємо, загальних підсумків. Насамперед, почнемо з того, що люди мають надію, мають на кого покластися, що вони знають, що їх оберігають, що ми тут за час стоїмо. Значить, за даний час не було під час проведених операції «Зброя і вибухівка» не було допущено перевезення зброї і вибухівки. Ми не виявили. Люди, які ось свої макети зброї, ну, перевіряючи, дійсно ми працюємо чи виконуємо свої обов'язки. І були дійсно випадки, що бачили, виявляли такі порушення. Ну, відповідно діяли, реагували. Вилучали, але це були макети, це були просто провокації. Повідомляли, дзвонили, люди казали, от буде їхня машина така-така, з тими номерами. От, що ви там відреагували, чи як ви будете, не подивилися, хотіли просто нас, на нашу будинку подивитися, як будемо реагувати. І всі чамно поводяться, всі зупиняються, ну, нема що казати, наразі. Так, чи чули нас в Херсоні? Отже, на головній оцій трасі, на головній трасі, жодного не було поки що затримано, жодної ніякої не виявлено, ані вибухівки, ані зброї. Хоча зупиняли як з автомобільними номерами, що місцевими, що загальноукраїнськими. Я в такий спосіб хочу запросити до слова Руслана Бішка, консультанта начальника управління СБУ Львівської області з питань антитерористичної діяльності, полковника. Така добра ситуація зараз у Львові, тобто, принаймні, по одній дорозі ніхто нічого загрозливого для нас не везе, і режим підвищеної готовності, слава Богу, для нас поки що ніякої загрози також не спричиняє. Ви з цим погоджуєтесь? Добрий день всім. Ну, звичайно, то, що не виявили, це не означає, що вони не везуть. Чисто з логіки це зрозуміло. Але відповідна робота в тому напрямку, вона проводиться. І по мірі того, коли за нашою оперативною інформацією спільно з працівниками міліції ми виявляємо такі факти, то про такі факти обов'язково повідомляються засоби масової інформації. Ну, буквально недавно, в січні місяці, от було опубліковано два таких матеріали про виявлення там вибухівки і так далі. Робота в тому напрямку, вона проводиться всіма. От, службами і підрозділами правоохоронними органами. Ми в тому плані взаємодіємо управління СБУ з головним управлінням Міністерства внутрішніх справ, от, з службою надзвичайних ситуацій, і така робота проводиться. От, ну, по мірі отримання результатів ми, звичайно, будемо повідомляти. Ну, тут немає сумніву, що вона не проводиться. Тобто, вдвічі збільшена кількість патрульно-постових служб. Я розумію, що це не СБУ, якби зона відповідальності, але нічого не виявляється. Це добрий знак, так? Чи ми, може, просто не хочемо громадську думку інформувати? Чи немає абсолютно жодного змісту приховувати факти і випадку виявлення незаконного обігу зброї, боєприпасів і так далі. Ми обов'язково по всіх тих фактів ми інформуємо громадськість, бо це відповідно інформаційна роз'яснена робота і профілактична робота, і попередження таких незаконних протиправних дій. Звичайно, це та робота не прикована тільки до траси і так далі. Зброя може перевозитися потягами, літаками, може перевозитися приватним автотранспортом. Відповідно, посилені фільтраційні заходи, особливо що стосується залізничних шляхів сполучення, що в аеропорту, особливо з тих напрямків з південно-східних регіонів України, з Російської Федерації, робота така проводиться. От. І по мірі одержання результатів конкретних, відповідно, ніхто їх приховувати не буде, і вони будуть повідомлятися і повідомляються в пресу, і вам, журналістам, нема в тому ніяких проблем. А як операції, умовно кажучи, зброї і вибухівка відбуваються на Херсонщині, чи відбувалися? Я запитую Андрія Базина, помічника начальника Азово-Чорноморського регіонального управління Держприкордонслужби України, полковника. Я розумію, що ви не працюєте в органах внутрішніх справ, але для того, щоб зброя потрапила в Україну, то вона часто переходить через кордон. Є у вас такі дані? Доброго
Доброго дня, Львів. Доброго дня, учасники телемосту. На сьогоднішній день підрозділи, прикордонні підрозділи Азово-Чорноморського регіонального управління в зв'язку з підвищеною готовністю. Вона для нас не була, скажімо так, новиною введення цієї готовності. Ми і так виконали завдання після передислокації з Криму. Уже за найвищими ступенями готовності ми збільшили щільність охорони кордону як по особовому складу, так і по техніці. Так, є випадки незначні і затримання зброї. Це на Чонгарському напрямку, це такий інтенсивний був напрямок. Ці випадки були в перших місяцях літа. Наразі таких значних затримань як на Чонгарі, так і на інших напрямках, контрольних пунктах в'їзду-виїзду немає. Ми прекрасно розуміємо, що зброя може поступати і не тільки з боку Криму, вона, напевно, і може поступати з інших регіонів, тим паче зі Сходу. Окрім цього, ще є важливе питання по недопуску тих осіб, які можуть налаштовувати місцеве населення, екстремістські настроєні, які отримали відповідну підготовку як на Сході України, так і в Криму, і за кордоном, які мають відповідні навички і можуть працювати тут, збурювати населення. Зброю знайти завжди в наш час не так уже і важко. А от не допустити таких осіб, і ми працюємо в посиленому режимі. На сьогоднішній день ми готові до будь-яких ситуацій. Включаючи силові, ми розуміємо, що ніяких гуманізму, толерантності, порядності з боку окупантів ми вже не чекаємо, і їх не буде. Тому ми додатково виставили, укомплектували, створили підрозділи для боротьби, в тому числі з бронетехнікою, які мають озброєні протитанкове озброєння, зенітне озброєння і так далі. Дякую. Зараз від офіційних осіб, посадових, які працюють в органах державної влади, так, на державу, ми перейдемо до представників громадськості. Коли читаєш оці всі постанови, починаючи від Кабінету міністрів, до урядових комісій, штабів, ловиш себе на думці, що у них є дуже хороший позитив. Вони звучать як заклинання, як молитва, так заспокійливо. Підвищення, забезпечення, надання, посилення і таке інше. Зрозуміло, що ані за 10 днів, ані за 100 ми не зробимо все те, що прийнято в тих постановах. Зрозуміло, що за 23 роки було втрачено надто багато, і зараз треба працювати в умовах надзвичайної реальної ситуації, як би вона не називалася. Наскільки до цього готова, з вашого погляду, держава, і наскільки до цього готові волонтери, громадські організації? Адже ми прекрасно розуміємо, що якщо ми не піднімемо на цю справу кожного громадянина, про що казав пан Титаренко, то ані грошей, ані ресурсів не вистачить. Ця справа повинна стати справді загальнонародною. Я запрошую Ігоря Зінкевича, ви співкоординатор громадської організації «Варта-1». Слава Україні! Мікрофон, вимкніть, будь ласка. Слава Україні! Ситуація в тому, що ми почали десь в 2014 році, але координуватися, як кажуть, населенням між своїми, коли в нас було тут і Майдан, один одному допомагати. Тобто, саме більший ресурс – це є люди, які, в принципі, небайдуже місто. Всі хочуть безпеку, безпеку свого дому, безпеку своєї сім'ї. І ми могли так, як кажуть, новітніми технологіями, які зараз, в принципі, є доступні, безкоштовні, в принципі, є ресурси можливі. Надали просто платформу в соціальних мережах, платформу обміну інформації в режимі онлайну, тобто тої ж самої програми ЗЛО, де люди могли координуватися і на проблему реагувати, подавати додаткову інформацію. В тому числі ми могли, так як ми всі дружньо на одному каналі, могли надавати консультації, як поступати в тих ситуаціях.
Це було початок, в 2013 році ми координувалися тільки між громадськістю, часи змінилися, тобто зовсім по-іншому почало працювати і ми, тобто нам прийшлось змінити специфіку роботи. На даний момент ми вже близько 7 місяців працюємо зі 102, тобто безпосередньо на нашому каналі є оперативний канал чергових міліції. З часом вже почали під'єднуватися і співробітники Служби безпеки України, в тому числі міста, які, в принципі, також заключаються до тої роботи. Тобто всі проблеми, які в нас зараз є в місті, ми стараємося обговорювати і в режимі онлайну максимально доступно для всіх. Тобто, навіть якщо людина кваліфікована і вона може надати досить хорошу, розумну пораду, виправляти ті ситуації, які є. Тобто ми зробили, можливо, таку віртуальну платформу для того, щоб скоординувати всю місцевість, щоб вони реагували на ті всі проблеми, не тільки проблеми, які зараз чи в політиці, чи ще, а то, що відбувається на дворі, тобто то, що відбувається ночі, проблеми, ситуації, на то, щоб реагувала чи міліція, чи ДАІ, чи Служба безпеки України, чи НЧС. Тобто ми постаралися тут зробити допомогу свою. Чому новітніми технологіями є можливість, тобто це не секрет, на даний момент стріми, фотографії, швидке передавання інформації, яке може залучитися і надати можливість тим же чергових тих служб максимально опрацьовувати, приймати рішення. Зараз питання швидкості прийому інформації, швидкої реакції і, як кажуть, максимально сконцентрувати ті сили, які є, в принципі, в нас там, чи міліція, чи ДАІ, чи Служба безпеки України, чи НЧС, також і громадськість. Тобто сформувались у нас у Львові громадські формування, які кожен відповідає за кожний район. Це є різні громадські організації, там будемо, якщо в загальному говорити, є самооборона Львівщини, там Сихівський, Залізничний, Скеля, це в нас є Личаківський, це в нас безпосередньо Франківський. В нас є також Шевченківський, де є, відповідає громадське формування Варта 700. І є ще таких 3-4 громадські формування, які просто по Львові їздять і допомагають ті же ж міліції або самі реагують на непотрібні такі речі, які, в принципі, міліція зобов'язується реагувати. Наприклад, бійка двох людей. Це не є проблематично, коли громадськість включає і старається виправити ту ситуацію. Але ми забезпечуємо патрульну службу не їхати туди, тому що вона в нас на каналі, вона чує ситуацію, вирішене питання чи ні. Тобто ми максимум скоординувалися для того, щоб мати можливість бачити, що робиться в Львові і дати відкритість любому, тобто люба людина має можливість закачати, бути, прослуховувати, в тому числі і допомагати. Тому що люди, які просто слухають, і при запитанні, якщо десь щось горить і вона чує в своєму районі, може вийти в вікно і підтвердити цю інформацію. Тобто десь отаку платформу ми спробували зробити, і вона зараз на даний момент нам допомагає, працює. Решта вже питання, я так думаю, що це Юрій Діль, громадське формування «Скеля», розкаже, що робиться вже безпосередньо в районах. В тому числі він зараз співкоординатор безпеки міста. Він центр безпеки міста, так. Він старається скоординувати інші громадські формування, правильно рухатись. Тому що питання громадської сторони, так, це наші очі, це люди, які небайдужі, це люди, які надають інформацію, але мають бути із громадської сторони такі формування, які знають, як реагувати. До того моменту, як вже ми бачимо, що, наприклад, громадськість не може, треба вже звертатися там чи в управління 102, чи в управління Служби безпеки, через звичайні установки. Тобто десь в такому плані ми почали просто надавати свої, як кажуть, можливості. Ми більше працюємо в сфері логістики, тобто ми знаємо, куди звернутися, куди передати інформацію. Десь от така от наша робота на даний момент у Львові. Дякую. Юрій Діль, розкажіть нам про Центр безпеки міста, зокрема. Всім доброго дня, я співкоординатор Центру безпеки міста. Хотів нагадати, що цього року, верніше, 2014-му, у Львові в центрі міста було встановлено намет, це був інформаційно-практичний центр безпеки міста, так, де всі охочі, городяни, а також приїжджі особи могли пройти різні курси, різні тренінги, а саме основи самозахисту, життєдіяльності, перша медична допомога, цивільний захист. Через інформаційно-практичний центр безпеки міста пройшло порядка записаних, які пройшли практикум, це більше 2,5 тисяч осіб. Тобто це є досить багато для активності населення.
На сьогоднішній день ми підняли активність населення через Центр безпеки міста. Яким чином? По кожному району Львова буде створено групи патрулюючі, які будуть об'єднуватись пішо, вело та автомобільні. Тобто, що це означає? Кожного вечора будуть складені графіки, будуть координаційні, скажімо, керівники чи координатори, як ми їх назвемо. Вони всі спілкуються, мають між собою певний спецзв'язок, вони проходять певний тренінг, вони проходять певні практикуми, як спілкуватися з іншими організаціями. Вони є тільки і виключно наші очі, наша інформація, і вони співпрацюють з громадськими організаціями, громадськими формуваннями, які в тих районах вже займаються безпекою. Всі виключно, можна сказати так, закільцьовані є на один єдиний канал «Зело», який ми всім відомо знаємо, це і «Варта 1» у Львові. Тобто при повідомленнях на даний канал вже ми розуміємо, що там буде швидка реакція. Чому? Тому що ми вже маємо в практиці ці речі пророблені, в зв'язку з тим, що на каналі «Варта 1» у нас є і Служба безпеки України, і Львівське міське управління, і зворотній зв'язок у нас є. Тобто ми спілкуємося, скажімо, активно громадою разом з міліцією і навпаки. Активність громади чому зараз потрібно піднімати? Не може бути зараз неактивності, тому що ну, ми самі розуміємо, як і в нас, і в Херсоні, ситуація в країні однакова, ми є в стані війни. Відповідно, люди повинні кожен для себе сам зрозуміти і бути правильно вмотивовані до активності. В кожному районі Львова ми створюємо ці групи для того, щоб люди могли спілкуватися між собою, могли один одному допомагати. Ми проводили теж наради з керівниками будинків, мається на увазі ОСББ, так? Для того, щоб навіть зобов'язати керівників ОСББ, вони повинні знати в будинку в момент надзвичайної ситуації, в момент пожежі, в момент настання тривоги в місті, вони повинні знати в будинку, у кого є зброя, де живуть малолітні діти, де живуть престарілі особи, кому потрібна буде перша допомога в даний момент. Тобто Центр безпеки міста мусить забезпечити оцю всю координацію, тому що, як би ми не говорили, зброя не вибирає, зброя вбиває. Дякую. Я звертаюся до своїх колег, тележурналістів Херсонського телеканалу «Я тебе». А у Херсоні є такі громадські формування, є такий громадський рух, така активність за безпеку? Звичайно, як і по всій Україні, з початку цього складного періоду в нашій країні у нас також з'явилася досить велика кількість громадських організацій, волонтерів, людей, які з власної волі займаються суспільно-корисною роботою. І щодо такої діяльності, яка більш є охоронною, у нас з'явилася ще у березні самооборона херсонська. Це люди, юнаки та дівчата, які зібралися в обласній державній адміністрації, зібралися разом, аби охороняти громаду міста від можливих якихось неприємних ситуацій, скажімо так. І наскільки мені відомо, то з часом самооборона також координувалася з міліцією, і вони почали працювати разом. Можливо, Олексій Сулімов зможе ще додати по самооборону, чи зараз немає. З цього питання. Так, якщо дозволите, Олександр Лещенко також додасть про нашу самооборону. Ну, мені було б краще, щоб про себе казали ініціатори, але ж ми сьогодні немає представників тої громадської організації, яка сьогодні ініціює допомогу Херсонській міській владі. А це я би казав зараз про голову громадської організації «Самопоміч» Ткаченка Андрія. Значить, вони звернулися сьогодні до міського голови, який адресував їх до мене, для того, щоб ми забезпечили наступ. А саме, є дійсно проблема в інформуванні населення, де знаходиться на сьогоднішній день ті місця, де може бути укрите населення. Вони сьогодні готові допомогти нам як владі виконати цю роботу. А саме, ми ініціюємо наступне, це буде таке зроблено, мабуть, наступного тижня. Ми створимо таку групу, де буде представники громадської організації, представники відділу
представники департаменту жилищно-комунальних послуг і представники районів нашого міста. Чому так? Тому що жилий фонд відповідає за комунальне представники ЖКХ, і вони мають забезпечити доступ до тих приміщень підвальних, які знаходяться в домах, люди, яких хочуть самі собі допомогти. А це і привести у належний стан підвали, зробити відповідні позначки, які вказують, де знаходяться ці міста для укриття населення. Так що така робота і в Херсоні ведеться, є ініціативні громадяни, які сьогодні допомагають, і за що я їм особисто дуже вдячний. Дякую вам. Є запитання до полковника Андрія Базана з Фейсбуку на сторінці Львівського прес-клубу. Олег Панас поставив таке запитання. Які зміни відбулися на кордоні з Кримом від часу його окупації в контексті зміцнення цього кордону? Скільки є на цьому кордоні КПП і як вони працюють? Можете відповісти? Так, звісно, можу. На сьогоднішній день зміни відбулися дуже багато. Я скажу так, по контрольно-пропускним пунктам, це іменно контрольно-пропускні пункти в'їзду-виїзду. На сьогоднішній день їх у нас на Херсонщині є 5. Це 3 автомобільних: Чонгар, Каланчак і Чаплинка. Один залізничний, це станція Вадим, навіть 2 залізничних, це плюс Мелітополь. А також в Херсоні діяв, здійснювалася перевірка, зараз, звісно, вона не здійснюється. Зміни в самій обороні і охороні, якщо ми раніше працювали над таким питанням, основа була – це охорона кордону. Зараз ми розуміємо, що в нас основне – це, окрім охорони, оборона кордону. В чому це полягає? Ну, всі вже чули і бачили. По-перше, ми перейшли на 3 напрямках на ту територію, яку все-таки залишили окупаційні війська в кінці минулого року. Це на Рабатці, на Рабатці Стрілці, на півострові Чонгар в Чонгарі і на півострові Ан. На цих місцях, там, де ми продвинулися трошки вперед, ми укріпили в оборонному плані, в інженерному плані державний кордон, посилили його додатковими підрозділами. На сьогоднішній день вся оборона і охорона кордону здійснюється, звісно, не тільки нами, а за Чорноморським регіональним управлінням, а це і взаємодія охорони кордону морської ділянки разом з військово-морськими силами України, адміністративної межі, це спільно з Національною гвардією та Збройними силами України. Додатково до того питання, яке сказав мій попередник, спільно з нами охороняють кордон, це добровільні громадські формування з охорони державного кордону та громадського порядку, які створені додатково в Генічеському районі Сходовського та у самому Херсоні. Прикладом є, всі бачили, мас-медіа висвітлювали минулого року, це огляд потягу, який йшов з Криму на Одесу, коли була інформація про можливий вивіз великої групи екстремістсько налаштованих осіб. Тоді і самооборона, і Майдан, і працівники МОЕ спільно з нами оглянули цей потяг. У мене все. Дякую. Отут звертаю увагу, прошу оператора показати інфографіка про режим підвищеної готовності. На Львівщині 11 стаціонарних постів на під'їздах до меж Львівської області та міста Львова. У Херсонській області 25 стаціонарних блокпостів. У Херсонській області найбільший з них на в'їздах в місто Херсон з 3 напрямків Миколаївського, Береславського та Цюрюпинського. Біля мостів об'єктів водопостачання, енергопостачання, залізничних переїздів, а також на східному і південному кордонах області. Я коли розглядав територію Херсонської області, то звернув таку увагу, що там є село, яке дуже нам близьке за назвою, по духу. Серед наших спікерів в Херсоні ніхто не закінчував Львівську середню школу? Ні, мабуть, ні. Так? Бо вона так у селі Львові, то правильно, Львівська середня школа, правильно я сказав, так? Ну, те село, що в Херсонській області, біля гирла Дніпра, де Дніпро і дві протоки сходяться докупи. Так,
Є такі? Береславський район. Береславський район, так. І там можна закінчити львівську середню школу, правда? Так що, якщо у вас є бажаючі, направляйте. Так. В такий спосіб ми зараз плавно переходимо до запитань журналістів. Я пропоную львівським журналістам вмикати мікрофон і ставити запитання до учасників відеомосту у Херсоні і у Львові. Прошу, колеги, що вас цікавить? Ваші запитання? Немає запитань. Так, але у мікрофон, будь ласка, щоб ви були в трансляції, щоб всі вас чули. Доброго дня всім, добрий день, Херсонщина. У мене запитання до пана Руслана або до когось з надзвичайників. За ці 10 днів такого режиму посиленого, наскільки знизилась кримінальна обстановка, не знаю, на Львівщині, можливо, саме у Львові? Я пригадую, пан Олексію, ви звітували як Волода. Ви говорили, що от є вже певні результати. І як сьогодні виглядають такі речі? Якщо дозволити, я розпочну, пан Руслан. Мікрофон, будь ласка. Я розпочну, пан Руслан добавить. За інформацією керівника, начальника головного управління МВС України Львівської області, злочинність за цей час фактично знизилася вдвічі. Це результати роботи і патрулювання, і громадських організацій, які тісно спільно працюють з силовими структурами. Іде оперативне реагування. Що стосується надзвичайних ситуацій і таких подій, за які ми відповідаємо, то хочу зазначити, що ситуація на Львівщині є якась спокійна, контрольована, системи життєзабезпечення функціонують без порушень. Дякувати Богові, сніг випав у Києві, нас обійшло трохи стороною, але дорожні служби у нас працювали позавчорашню ніч досить непогано, не допустили і виникнення ДТП серйозних, і затримки руху, забезпечили належну роботу міського транспорту, перевезення населення. Тобто у нас є тісна співпраця, і хочу зазначити, якщо виникає десь якась проблема, то зразу йде реагування з усіх сторін. Ну, залучаються адекватні сили, які необхідні для реагування на ту чи іншу проблему, подію. Тобто нічого не залишається без уваги. Дякую. Зрозуміло, коли посилюються охоронні заходи різними способами, в тому числі збільшенням патрулювань, залучення представників громадських організацій, хочу, до речі, подякувати їм за активну громадську позицію, бо ми з ними взаємодіємо, то, звичайно, і кримінальна обстановка, вона покращується. От. Але нам треба бути готовими до всього. І тому я хотів би, користуючись нагодою, звернути увагу, що нам дуже важлива допомога не просто громадської організації, а кожного громадянина. Особливо будьте пильними, якщо ви бачите підозрілих людей, підозрілу їх поведінку, залишені без нагляду пакунки, валізи, предмети. От, обов'язково повідомляйте на телефон довіри управління СБУ Львівської області, це 298-66-22. Якщо в даному випадку той телефон ви забули, повідомляйте 102-101. В нас відпрацьована хороша система взаємодії, взаємного оповіщення. І вся та ваша інформація, вона буде обов'язково перевірена. Ще ж в руслі того, що робиться нами і яка робота проводиться, зокрема, з громадськістю, підприємством, установами, організаціями, то хочу сказати і закликати до порозуміння, і щоб пішли нам на зустріч в яких питаннях. Нам прийнято рішення про створення на базі Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Львівській області єдиної бази даних, відеозаписів з камер зовнішнього відеоспостереження. І тому ці записи будуть заводитися в ту єдину базу даних і будуть використовуватися для, відповідно, в роботі з пошуку зловмисників. І якщо, не дай Боже, щось станеться, то ми належним чином будемо на це реагувати. Користуючись нагодою, так само хочу сказати, віднесіться до цього з розумінням. Прохання яке? Записи, відеозаписи зберігати на електронних носіях не менше 2 тижні для того, щоб ми могли ефективно працювати.
Так само хотів би загострити і ваше розуміння на тих питаннях, що не економте на безпеці. Ми разом з міліцією, разом з надзвичайниками відпрацюємо конкретні пропозиції щодо посилення охорони, виявляємо слабкі місця, уразливі місця, особливо на об'єктах критичної інфраструктури і масового скупчення людей. Тому там, де треба посилити охорону, вона полягає в збільшенні камер відеоспостереження, кількості охоронців, належної організації охорони, то віднесіться і відноситесь, будь ласка, в цьому відповідально. Є у вас якісь питання, звичайно, до нас звертайтеся, вся допомога вам буде надана, і в робочому порядку ми з вами будемо взаємодіяти. Бо тому що це наша спільна робота, і лише так ми можемо ефективно протидіяти можливим терористичним тим проявам і диверсійним, і можливим диверсіям, що не виключається. Дякую. Херсон, чи є запитання у журналістів до спікерів у Херсоні і у Львові? Так, звичайно, хотілося б поцікавитися і у наших херсонських експертів, і у львівських колег. Це безперечно та ситуація, яка зараз у нас в країні, загострення конфлікту на сході, вона є основною причиною того, що ми взагалі зараз розмовляємо на таку тему. Хотіла б поцікавитися ваш випадку перспектив подальшої нашої країни, наших областей. Чи є все таки шанси на скоре врегулювання конфлікту, як вважаєте? Так. Хто буде відповідати, прошу. Так, від кого ви хочете почути цю відповідь? Можливо, від представника СБУ Львівської області. Погано було звук, вибачайте. Трошки були перешкоди зі звуком. Як ця ситуація? Повторіть запитання основне своє. Як вважаєте, чи довго ще Україні перебувати ось у такому режимі надзвичайної ситуації, точніше... Підвищеної готовності до надзвичайної ситуації, не дай Бог. Ви ж тверезо оцінюєте ситуацію, в якій ми живемо, тому по мірі того, як будуть залишатися ті загрози, то, звичайно, воно буде в часі. Тому нам треба бути готовими до всього, до гіршого, і вживати таких заходів, щоб максимально бути готовими відреагувати на це все, максимально себе захистити, себе, громадян, з розумінням до того ставитися. Хочемо, не хочемо, але ми повинні навчитися жити саме в таких умовах. А там надіємося на Господа Бога, що воно вирішиться, і вирішиться швидше, і ця ситуація не затягнеться. Але нам треба бути готовими до всього. Якщо дозволити, я відповім. Звичайно, все залежить від нас, від українського народу. Зараз відбувається мобілізація до лав Збройних сил. Чим більше добровільно людей наших українців піде в армію, виконаємо план тієї мобілізації, сформуємо підрозділ бойові, направимо туди після підготовки на схід, коли ворог побачить активність наших громадян, що ми не боїмося, не тікаємо куди-небудь, а готові захищати свою державу, розвиток подій буде один. Не хотілося б, щоб він був негативний. І всі ми, звичайно, сподіваємося на краще. Що стосується, скільки ми будемо перебувати в стані підвищеної готовності, відповідно до Кодексу цивільного захисту, режим підвищеної готовності вводиться на певних територіях тимчасово, на певний період. Але він може бути або відмінений, або перейти в іншу фазу. Надзвичайні ситуації, не дай Боже, гірше військового стану. Запитання з інтернету Мар'яна Попович, журналіст, поставила. Яку оцінку ви б дали системі оповіщення Львівщини і Херсонщини за п'ятибальною системою? У Херсоні, як би система оповіщення у вас наскільки? На 5 балів, на 12 чи на таку державну оцінку традиційну зараз заслуговує? Запитання дійсно. Система оповіщення стара. Вона працююча. Є проблемне питання, і я цьому говорив пан Титаренко, я з ним був абсолютно згоден. Але хочу сказати, що навіть з цією системою оповіщення ми вживаємо всіх заходів щодо максимального оповіщення людей. Тому на даний час ми залучаємо всі телерадіо компанії. Є проблемне питання з сільською місцевістю. Ми вжили практику там, де дійсно не хватить СРН. Ми відпрацювали з
епархію Київського Української Православної Церкви щодо залучення культових споруд. Це теж не можна відкидувати. Тобто бити у дзвони? Так. Набати. Тому в цілому, думаю, що 3,5, але ми працюємо. А у Львові? Львівської області. Звичайно, ми, оскільки департамент відповідає за систему оповіщення, давати собі оцінку вроді трошки нетолерантно, це повинна дати громада, громадськість, але я хочу сказати, що ми робимо все для того, щоб виконати покладене на нас завдання. За інформацією, яку ми маємо з інтернету, за результатами перевірки системи оповіщення 4 лютого, дійсно, громадські організації чітко проаналізували, де спрацювали сирени, де було їх чути по місту добре, де слабіше. Ми на це звернемо увагу. Що стосується оповіщення, я хочу, колегам, можливо, теж вам знадобиться, ми з Львівською філією концерну радіотелемовлення перший раз під час цієї перевірки застосували ноу-хау. Ми довели сигнали по телебаченню не тільки по 12-му нашому місцевому каналу. Ми взяли на себе управління першого каналу українського телебачення. В принципі, це можна зробити скрізь. Ми це зробили на таких добровільних договірних засадах, але сподіваємося, що на рівні держави також будуть прийняті певні рішення для того, щоб у разі виникнення реальної загрози для населення можна було залучати в обов'язковому порядку всі мобільних операторів і інші, щоб так, як в Японії, вивчати багато не треба чого. Є, Японія має великий досвід, коли загроза виникнення цунамі, інформація на кожен мобільний телефон мешканця країни доходить буквально за декілька секунд. Ну, говорячи про оцінку, за нашими розрахунками, населення Львівщини десь 85-90% ми оповіщуємо різними каналами, в тому чи радіо, телебачення, проводовим радіомовленням, використанням різних ультракоротких хвиль, КВ діапазону, ФМ, ну, десь до 90%. Ну, так, не буду і не дуже якось хвалитися і казати, що зовсім погано. На четвірку, я думаю, ми розраховуємо. Запитання від журналістки Анни Новик. Скільки на Львівщині і так само і на Херсонщині за цей час від початку року провели затримань підозрілих осіб диверсійних груп? І скільки коштів потрібно на відновлення отих споруд захисту цивільного населення? Ми бачили на схемі, які зараз непридатні для свого цільового використання. Херсон, можете відповісти на ці запитання? У нас немає фахівця, на жаль, представника антитерористичного центру, який би змог відповісти на це питання, але... Крім нього ніхто не знає, тобто громадськість не повідомлена про це, тобто, так? Я хочу вам сказати наступне, що ця робота дуже поставлена на сигнал Служби безпеки України, і вони роблять все, щоб затримання таких, скажімо, сепаратистів. Що стосується захисних споруд, що кількість необхідних коштів, то ми почнемо з того, щоб все-таки нагадати населенню, що таке захисні споруди, в якій часи вони були побудовані, для чого вони призначалися. Да? Про це теж необхідно знати, що за ці захисні споруди вони будувалися на випадок ядерного, радіаційного або хімічного зараження. І будувалися на підприємствах вони, в яких укривалася найбільш працююча зміна. Тому стан готовності, згідно нормативними документами, багато ширший. Нам зараз проводиться безпосередня робота так, тобто необхідність жити забезпечення захисної споруди, щоб людина там могла перебувати. Це світло, це вода, всі комунікації. Річ не йде о герметичних дверях і фільтрі. Робота тривається, ми готуємося. Дякуємо. Львів, будь ласка. Вибачаю, що можу додати, згадуючись для нашого ефіру, спеціально взяв такий маленький
такий витяг з реєстру споруд. От хочу, щоб знали і всі, і в тому числі в Херсоні в першу чергу, що пік взагалі будівництва захисних споруд прийшовся на 70-ті роки минулого століття, а в Херсоні сьогодні на обліку найстарші такі захисні споруди, вони введені до експлуатації в 50-му, 52-му таких три споруди. А самі юні споруди – це 91-89 рік. Тому тут треба ще багато робити. Але це, як правило, об'єктові споруди, які захищають, як правило казав Сергій, ті зміни, які знаходяться сьогодні на підприємстві. А в Херсоні, м'яко кажучи, не дуже підприємство розвивається останнім часом. У Львові так само. Нема оборонних підприємств, нема бомбосховищ, які були на них. Прошу відповідь на це запитання. Ну, було запитання стосовно затримання там диверсійно-розвідувальних, там терористичних груп. То хочу зазначити, що в минулому році восени управлінням СБУ у Львівській області була викрита і затримана група, яка виношувала терористичні наміри вчинення терактів на об'єктах критичної інфраструктури Львівщини, яка себе називала загінами імені Кузнєцова, входило до її складу 5 громадян України. Вони затримані, було відкрите кримінальне провадження за частиною 3 статті 15, частиною 2 статті 258 Кримінального кодексу України. Це в минулому році. В цьому році на даний час затримань такого не було, але робота нами в цьому напрямку ведеться. Як будуть результати, ми обов'язково повідомимо. Так, я тут хочу стати на захист спецслужб. BBC показує гарні фільми. Так от нещодавно вони розповідали про Другу світову війну, що вони боялися загрози вторгнення німецьких військ і організували таку систему підпільної роботи серед фермерів, що навіть родичі не знали, хто що робить. Тобто, ось такий англійський досвід нам би також не завадило взяти. А може він і береться, я без іронії це кажу, і про нього публічно ніхто не буде розповідати, тим паче під час відкритих відеомостів в інтернеті. А зараз запитання від львівського журналіста, прошу. Так, вмикайте мікрофон, став. Я не зовсім журналіст, власне, Андрій Шевців, радник Львівського міського голови і співкоординатор Центру безпеки міста. А ми разом з Юрієм і з Ігорем Зінкевичем працюємо над безпекою в місті. І я, власне, хочу нагадати, що ми ще у вересні місяці розповсюдили по місту такі листівки, флаєри, буклети, в яких були рекомендації щодо підвищення власного рівня безпеки, і домедична допомога, і психологічна допомога, тактика під час бойових дій в місті, а також дії при власне масових заворушеннях або бойових діях. І ми таких видрукували буклетів вже сьогодні близько 100 тисяч. Також розповсюджено по 20 тисяч буклетів в наші райони міста, від Галицького до Сихівського, де є телефони районної влади, де є телефони комунальних підприємств, установ, а також телефони, ми назвали гарячими лініями, там є і Державна служба надзвичайних ситуацій, і єдиний номер 112, також є телефон Служби безпеки України у Львівській області, є телефон Львівського міського управління і, власне, телефони Центру безпеки міста, які працюють цілодобово, 032-297-35-1 або 297-35-2, куди люди можуть телефонувати і навіть з'ясувати для себе, де є курси домедичної допомоги, де є бойовий вишкіл і де коли рятувальники, власне, наші представники Державної служби надзвичайних ситуацій проводять ті чи інші тренінги і заняття, аби кожен мешканець міста міг знати, як діяти в тій чи іншій ситуації. А також разом ми з хлопцями організовуємо щотижнево такі круглі столи, куди запрошуємо представників міліції, запрошуємо представників муніципальної дружини міста, інших осіб, також представників громадських формувань, організацій, де спільно близько години маємо традицію, вже радимося щодо підвищення рівня безпеки, щодо загальної спільної координації. І це також додаткова для нас така робота, яка має на меті підвищити і власні знання, так, і дії. Ну і, в принципі, ми готуємося до найкращих
найкритичніших ситуацій, і вже проводимо це близько півроку. Це якщо так коротко, тому ми і далі будемо продовжувати це робити і давати інформацію для населення. Також працює міський сайт або портал безпеки, ми його називаємо safecity.com.ua, де є інформація про безпеку мешканця міста, де є інформація від рятувальників і також інша постійна інформація, яка дає знання і взагалі інформує громадськість про рівень безпеки у Львові. Ось. Дякую за це доповнення. Андрію Шевцеву, раднику Львівського міського голови, співкоординатору Центру безпеки міста. А тепер запитання від журналіста, який за вами сидить. Прошу, вмикайте мікрофон. Інформаційне агентство «Медіастар», добрий день. Ми говоримо зараз про питання суміші безпеки як держави, так і громадян. І в мене запитання по черзі спочатку до пана Олексія Титаренка, і якщо є колега з Херсона, а також до громадських організацій. Я думаю, що Ігор Зінкевич і Юрій Діль можуть відповісти на це питання. Питання наступне. Питання про безпеку громадян, тому що з серпня місяця ми могли бачити по місту, що розвішані оголошення пропадають юнаки 87-96 роки народження. Я маю інформацію про те, що це активно було в Мелітополі, також зустрічаються такі оголошення в Києві. Як Міністерство внутрішніх справ, силовики прокоментують цю ситуацію? Чи можете ви підтвердити чи спростувати цю інформацію про інтенсифікацію, власне, цього процесу зникнення юнаків? І яка статистика у силовиків, яка статистика у громадських організацій? Дякую за відповіді. Я дякую, ви задали мені запитання. Хочу сказати, що ви маєте можливість щоденно ранком на сайті департаменту вийти на сайт обласної адміністрації, вийти потім на сайт департаменту і ознайомитись з новинами, які були за минулу добу. Це ми робимо щоденно. За тією інформацією, що ми маємо по надзвичайних ситуаціях, пропажі, якщо десь виникали проблеми, декілька днів тому подзвонив мешканець Закарпаття про те, що його син пропав на горі Плай. Проводились оперативні пошуки з залученням колег-рятівників гірсько-рятувальної служби. Через дві доби він сам приїхав додому. Виникло таке питання, що пропала дитина в Сокальському районі село Острів. Піднята була міліція, рятівники. Через півдоби було найдено, на жаль, хлопчик 7 років утопленим, утопився в озері. Прикрий випадок. Що стосується криміналу, через нас кримінал не проходить, тому, можливо, випадки були, щось колега добавить. Дякую. В даному випадку, якщо отримається інформація про зникнення осіб, звичайно, всі реагують на їх пошуки. І в кожному конкретному випадку здійснюються пошуки осіб, а щоб були, як ви кажете, якісь масові і так далі, у нас такого немає. Звичайно, бувають якісь індивідуальні такі моменти, випадки, то вони, відповідно, відкриваються кримінальні провадження, там проводиться відповідна пошукова робота і так далі. От, але нічого такого масового, про що ви говорите, то в нас немає. Так що, я думаю, це підтвердять представники громадських організацій. От. Звичайно, на якісь окремі такі випадки ми реагуємо, реагують ці правоохоронні органи визначеним законом про порядку і все. Ну і зі сторони громадськості, так, в принципі, близько 4 місяців, так як ми працюємо з центром іменно 102 Львівським міським управлінням, нам почала поступати інформація про те, що дитина або загубилася, або пропала. З листопада всі діти, які губилися в центрі, в тому числі і дорослі люди, жінки, чоловіки, бо деколи були ситуації, і ми говоримо особу по місті. Тобто ми на даний момент відмоделювали добру роботу у місті. Далі будемо, можливо, рухатися, можливо, буде інша ситуація. У нас всі знайдені, тобто немає таких людей. Є певні дві особи, дівчат 18-19 років, які ще висять серпня місяця 2014 року, яких ще немає, але вони вже в загальній базі по всій Україні. І є один хлопчина, якщо не помиляюся. Тобто немає такої глобальної проблеми. Є поступлення інформації, ми зразу активуємо соціальні мережі, ми інформуємо все населення максимально для того, щоб при можливості, даємо можливість фотографії. Тобто ви як розумієте, коли йде заява в міліцію, вона безпосередньо получає інформацію і передається патрульним службам інформація.
нема можливості інформувати фотографією, та вже відбувається через до сутки часу максимально через Фейсбуки. Ми з такою співпрацею даємо її зразу на протязі 15-20 хвилин. Тобто ми під'їжджаємо також на місце, де пишеться заява, просимо батьків подати фотографію, щоб максимально швидко її розповсюдити. Тому я теж хочу спростувати, нема в нас такого, щоб пропадали і... Ну, у нас немає представників міліції, тому ми докладно не зможемо з'ясувати відповідь на це запитання. А ось є запитання від Наталії Назарової до представників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Як реагують приватні структури на залучення їхньої техніки на випадок надзвичайних ситуацій? І які правові підстави у вас вже є готові для цього, що ви ними зможете мотивувати? Заступник начальника головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій Херсонської області Андрій Білосов, можете відповісти на це запитання? А відтак, Віталій Туровця. По-перше, з розумінням керівників підприємств ведуться до цієї ситуації. І ця ситуація є в планах взаємодії, які були розроблені ще до цього часу, але більшість керівників сподівалися, що цього часу не настало. Але в умовах сьогодення, розуміння, вони ведуться, техніка надається. Буквально сьогодні буде засідання міжвідомчої комісії з підготуванням Сергія Станіславовича Вишковського ДФМ. І також буде висновлена ця ці мобільні групи, які, я казав, що створені. І ця техніка буде виробна. Тобто, це завдання не тільки нашої області, це завдання взагалі уряду по всій країні. Тому питання немає, всі розуміють ситуацію. Дякуємо. Наступні запитання. Колеги, у Львівському прес-клубі є запитання? Немає запитань. Колеги, журналісти з телерадіокомпанії «Я тебе», у вас є запитання до експертів у Херсоні і у Львові? Дякуємо, немає запитань. Немає запитань. Тоді дякую всім, хто взяв участь у цьому відеомості. Ще дуже мало часу прийшло минуло для того, щоб ми могли конкретно говорити про результати, але напрям зрозумілий. І куди йти, що робити, також зрозуміло всім, як державним органам, так і громадським організаціям, і, сподіваюся, всім громадянам. Дякую, хто був з нами під час цієї години. На все добре. Дякую.